Білий ікла раптом пройнявся відчуттям безпеки. Добре перегодом Бог підвівся і пішов у хатину. Коли він знову з'явився, білий ікла підозріливо оглянув його. У Бога не було ні батога, ні дрючка, ні рушниці. Ані здорова його рука нічого не ховала за спиною. Він сів там, де й перше сидів, за кілька кроків від білого ікла, і простяг йому невеличкий шматок м'яса. Собака нашорошив вуха і недовірливо приглянувся, вправляючись воднораз дивитись і на м'ясо, і на Бога, сам напружений тілом і готовий відскочити при першому знакові небезпеки. Кару все ще відкладали. Бог тільки простягав до нього м'ясо, і нічого в цьому, здавалося, не було непевного. Проте білий ікло усе ще не йняв віри, і дарма, що рука з м'ясом підохочувала його легенькими порухами. М'яса він не торкнувся. Боги всемудрі, і хто зна, який підступ криється за цим, здавалося б, невинним шматком м'яса. Зі свого досвіду він знав, коли людина, а надто жінка, простягає собаці м'ясо, між м'ясом і карою може бути небезпечний зв'язок. Зрештою, м'ясо було кинуто на сніг, білому іклу під ноги. Він старанно його обнюхав, не відводячи очей від Бога. Нічого поганого не скоїлося. Тоді він узяв м'ясо в рот і проковтнув. І тут нічого не скоїлося. Бог простягнув йому другий шматок. Він знову відмовився взяти м'ясо з руки і знову йому кинути його. Так повторилося декілька разів. Нарешті Бог не захотів більше кидати м'яса. Він настирливо пропонував узяти його з руки. М'ясо було смачне, а біле ікло був голодний. Повільно, з надзвичайною обережністю підійшов він ближче. І нарешті зважився взяти м'ясо з людських рук. Не спускаючи Бога з очей, він витяг шию вперед і прищулив вуха, а шерсть йому на карку мимоволі настовбуричилась. В горлі його клекотіло глухе гарчання. Мовляв, жартувати з собою він не дозволить. Він з'їв м'ясо, і нічого такого не скоїлось. Один по одному з'їв він усі шматки, і нічого не скоїлось. Кару все ще відкладали. Він облизнувся і чекав далі. Бог усе говорив. У голосі цьому чулася ласка, щось таке, чого біле ікло ніколи не зазнавав. Ця ласка розбухувала в білому іклі якісь почуття, що він їх досі теж ніколи не зазнавав. Він відчув якесь дивне заспокоєння, невмовби задовольнилась якась його потреба, немовби всередині йому заповнилась якась порожнеча. Але зараз же знову подав голос інстинкт і згадався повчальний досвід. Боги завжди лукаві і вигадують всякі неможливі способи, аби свого дійти. А, так він і знав. Ось вона простягається до нього, ця підступна рука. Вона спускається йому на голову. Але Бог усе говорить, і голос його тихий і ласкавий. Незважаючи на погрозливу руку, цей голос будить довіру. В білому іклі завирували найпротилежніші почуття. Здавалося, він розлетиться на шматки з напруження, стримуючи ці суперечні сили, що намагалися в його душі перемогти одна одну. І він зупинився на півдорозі. Він гарчав, їжився, щулив вуха, але не пробував ані відскочити назад, ані вхопити Бога зубами. Рука спускалась усе ближче і ближче. Ось вона торкнулася настовбурченої шерсті. Він пригнувся, рука щільніше притиснулась до нього. Пригнувшись, мало не тремтячи, він усе ще стримувався. Його мучив доторк цієї руки, що ґвалтувала його інстинкти.
Він не міг за один день забути все те лихо, що витерпів від людських рук. Але така вже була воля Бога, і він силкувався їй скоритись. Білий ікла усе застерігав, що зараз же відплатить за всяке зло йому заподіяне. Хто зна, коли нарешті викриються правдиві заміри Бога. Щохвилини цей лагідний голос, що будить таку довіру, може обернутися у гнівний рев, а ця ласкава і пестлива рука, що схопить його, безборонного, наче кліщами і жорстоко покарає. Одначе Бог промовляв усе так само лагідно і не виявляв нічого ворожого в руці, що раз у раз підіймалась і опускалась. Білий ікла переживав якесь двоїсте почуття. Його інстинкт обурювався, бо це ж стримується і зачіпається його прагнення до волі. А при цьому ніякого фізичного болю він не відчував. Навпаки, доторк руки виявився навіть приємним. Поволі й обережно рука стала чухати за вухами, і це було ще приємніше. Проте Білий ікло усе ще не довіряв. Як і раніше, сторожки, він побоювався якогось лиха. Відчував то страждання, то втіху, залежно яке почуття брало в ньому гору. «Ну й ну, щоб мене чорти вхопили!» – це скрикнув Мед. Він саме вийшов з хатини, рукави йому закасані, в руках миска з помиями, і тільки хотів він випорожнити ту миску, як раптом побачив, що Відон Скотт гладить білого ікла. На звук його голосу білий ікла відскочив назад і грізно загарчав. Мед подивився на свого хазяїна докірливо і з жалем. «Коли хочете знати, містере Скотте, то їй-богу, що у вас сидить 17 усяких чудних химер, і кожна інакша!» Відон Скотт усміхнувся дещо зверхньо і, звівшись на ноги, підійшов до білого ікла. Заговоривши до нього ласкаво, він простяг руку і знову став легенько гладити його. Білий ікла терпляче зносив пестощі і дивився підозріливо не на того, хто пестив його, а на того, хто стояв на порозі хатини. «З вас, може, й вийшов першорядний гірничий інженер, – прорік погонич, – але ви чимало в житті втратили, що малим ще не втекли за яким-небудь цирком!» Білий ікло знову загарчав на звук його голосу, однак цього разу не втік від руки, що пестливо гладила його по голові та шиї. І це було для білого ікла початком кінця його попереднього життя. Життя, де панувала сама ненависть. Нове і незмірно краще життя зазоріло для нього. Багато розуму і безмежного терпцю має виявити Відон Скотт, щоб здійснити таке. А білому іклу треба було зовсім переродитись. Він мусив стати глухим до вимог свого інстинкту і розуму, забути свій життєвий досвід і зректися минулого. Життя, яким він знав його раніше, не тільки не мало місця на все те нове, з чим він тепер зіткнувся, але було зовсім протилежне цьому новому його життю. Одне слово, якщо все взяти до уваги, то це нове життя – вимагало від білого ікла значно більшої кмітливості, аніж тоді, коли він був добровільно вийшов із пустелі і визнав сивого бобра за свого хазяїна. Тоді він був ще цуценям, несформованим матеріалом, і з нього оточення могло виліпити що завгодно. Тепер була інша справа. Життя вже завершило свою роботу над ним. Він мав уже затверділу форму, він став вовком-бійцем, лютим і невблаганним, який не любив нікого і якого ніхто не любив.
Змінитись йому тепер – це означало переродитись геть цілою вдачею. І то, коли вже в ньому не було гнучкої молодості, коли всі тканини його стали грубі й вузлуваті, коли з нього витворилась жорстока, непокірна істота, коли дух його став непіддатний, як залізо, а інстинкти й досвід вилились у суворі правила, що визначали його поведінку, вподобання й бажання. І однак же тепер, у нових обставинах, життя, власне, в особі Відона Скотта, знову стало працювати над ним, пом'якшуючи те, що було в ньому за те найвище почуття, яке пізнав він, спілкуючись із богами. Та ця любов не прийшла в один день. Вона почалася з приязні, яка поволі розвивалася. Білий ікло не втік, дарма що мав повну волю, бо цей новий бог йому подобався. Тепер життя було значно краще, як у клітці вкрасення Сміта. Але ж і те правда, що без Бога ніяк було білому іклу обійтись. Мати людину хазяїна над собою стало потребою його вдачі. Тавро залежності від людини лишалося на ньому ще від тих далеких днів, коли, повернувшись спиною до пустелі, він принижено підповз до ніг сивого бобра і чекав кари. Це тавро вдруге наклалося на нього, коли після голоду він ще раз покинув пустелю і повернувся до намету сивого бобра, як там знову стало досить риби. Отже, білий ікла залишився в нового хазяїна, бо йому потрібен був Бог, і він волів краще Відона Скотта, аніж красення Сміта. Щоб виявити свою вірність, він зголосився стерегти майно хазяїна. Коли запряжні собаки міцно спали, він бродив навколо хатини. І першому вже запізнілому гостеві довелося відбиватися від нього дрючком, поки на порятунок прибіг Відон Скотт. Але біле ікло незабаром навчився з ходи з манер розрізняти чесних людей і злодіїв. Коли чоловік ступав рішуче і йшов просто до дверей, то він його не зачіпав, а тільки пильно за ним стежив аж до тієї миті, як відчинялися двері, й хазяїн впускав гостя. Зате, коли чоловік скрадався манівцями, злодійкувато озираючись, то білий ікло не вагався й хвилини, і прибулець мусив тікати в ганебному поспіхові. Відон Скотт вирішив відшкодувати білому іклу його знегоди, або, вірніше, виправити ту кривду, що люди йому заподіяли. Це була для нього справа принципу й сумління. Він відчував, що все лихе, заподіяне білому іклу, було боргом, який тепер треба сплатити. Тим-то намагався якомога ласкавіше ставитись до цього вовка-бійця. Він узяв собі за правило щодня його гладити й пестити, і то довго. Попервах білий ікло ласку сприймав вороже й підозріливо, але згодом навіть уподобав їх. Тільки від гарчання він не міг відзвичаєтись. Коли людська рука торкалась його, він починав гарчати, і так, аж поки рука відривалася. Проте в цьому гарчанні забриніла нова нотка. Стороння людина не вчула б її. Для неї гарчання білого ікла було б усе тим самим проявом первісної хижості, від якої кров холоне в жилах. Та впродовж тривалого часу, відколи ще вперше біле ікло гнівно загарчав у своїй печері, горло його загрубіло, і тепер він уже не міг інакше виказувати свої почуття. Однак Відон Скотт мав тонкий слух, і він чув цю нову нотку, що губилася в хижому гарчанні. У ній був легкий натяк на приємність, і ніхто її, окрім хазяїна, не помічав.
Минали дні, і приязнь щораз більше переходила в любов. Білий іклос сам починав відчувати, хоч, звісно, не розумів, що з ним діється. Йому здавалось, що в нього всередині ніби якась порожнеча, голодна, жалібна і тужлива, і він відчував потребу її заповнити. Він відчував біль і тривогу, що зникали, коли з'являвся його Бог. У такі хвилини білого ікла приймала дика, трепетна радість. Але варто було Богові піти, як біль і тривога повертались. Порожнеча всередині знов гнітила, і незрозумілий голод шпигав його нещадно. Білий ікло поволі знаходив сам себе. Незважаючи на зрілий вік, на дику затужавлість, форму, в яку його вилило життя, вдача білого ікла змінювалася. В ньому прокидалися незвичні почуття і невластиві йому поривання, поведінка інакшала. Раніше він любив вигоди, боявся страждань і влаштовувався так, щоб мати одне і уникати другого. А тепер усе змінилося. Під впливом нового почуття А пізніми вечорами, коли Бог повертався додому, білий ікло вилізав із теплої нори, викопаної в снігу, щоб лише почути його привітне слово і відчути доторк його руки. Він забував навіть поїсти, коли міг побути зі своїм Богом, отримати від нього ласку чи провести його до міста. Колишню приязнь заступила любов. Любов була глибоміром, кинутим у ті глибини його єства, куди приязнь ніколи не доходила. І на відповідь із тих глибин постало щось нове. Теж любов. На любов він відповідав любов'ю. Оце був у нього справдешній Бог. Бог любові, ясний і променистий. І при ньому природа білого ікла розбуяла, мов той цвіт на сонці. Але білий ікло не дуже виказував свої почуття. Задля цього він був дуже уже немолодий і занадто суворий для цього. Занадто стриманий і занадто призвичайний усамітнюватись, надміру довго вироблялися в ньому його похмурість і відлюдкуватість. Він ніколи в житті не гавкав і тепер теж не вітав свого Бога гавканням. Він ніколи на нього не кидався радісно і не виказував палко своєї любові. Навіть не вибігав йому назустріч, а чекав отдалік, але чекав завжди. Його любов щось мала спільне з обмовленням, тихим і мовчазним. Вона світилася тільки йому в очах, що невідступно стежили за кожним рухом Бога. Тоді ж, коли Відон Скотт дивився на нього і розмовляв з ним, він ніяковів під натиском гарячої любові, що марно перевалася в ньому назовні. Білий ікло вчився пристосовуватись до нового життя. Він зрозумів, приміром, що не повинен зачіпати собак свого хазяїна. А проте його владна натура не могла не виявити себе. І спочатку він добре давався їм у знаки. Вони мусили визнати його перевагу, і коли він тепер з'являвся серед них, звертали йому з дороги і покірно скорялися його волі. Тоді тільки він давав їм спокій. Так само призвичаєвся він і до Метта, вважаючи його ніби власністю хазяїна. Сам Скотт рідко його годував, цей обов'язок лежав на погоничеві, але білий ікло якимсь чуттям знав, що він їсть харчі свого хазяїна, і що Мет лише заступає його. Погонич раз узявся був запрягти його в санки разом з іншими собаками, однак з цим йому зовсім не пощастило. Але коли надійшов Відон Скотт, біле ікло дозволив йому накласти на себе упряж і зрозумів тоді, що така воля його Бога, аби Мет запрягав його, як і інших собак.
Клондайкські санки, на відміну від тих, якими їздять на Маккензі, мають полоски. Собак тут запрягають також інакше. Вони не розходяться вілом, а йдуть у колосок один за одним і тягнуть санки двома посторонками. Через це передовик на Клондайку справді передовик, і на нього вибирають найрозумнішого і найдужчого собаку, за яким слухняно йде увесь запряг. Звісно, Білий Ікла вважав, що це чільне місце належить йому і не міг помиритися ні з чим меншим. Чимало наклопотавшись, Мед також у цьому пересвідчився. Білий Ікла сам вибрав собі таке місце, і Мед підтвердив слушність цієї думки кількома щирими словами на його адресу. Працюючи вдень у упряжі, Білий Ікла, одначе, не забував і за ніч, коли він мав стерегти майно хазяїна. Так ото він завжди був при роботі, завжди ретельний і вірний. Через те й мали його за найціннішого собаку на цілий запряг. «Мушу вам сказати, – промовив якось Мед, – що ви непогану комерцію тоді зробили, заплативши таку ціну за собаку. Та й нагріли таки цього красення Сміта, дали йому притім доброго прочухана». Сиві очі Бідона Скотта гнівно спалахнули, і він люто пробурмотів: «Гадина!» Пізньої весни Білого Ікла спіткало велике горе. Хазяїн його несподівано зник, без жодного попередження. Власне, попередження були, але увечері, як завжди, він чекав, що хазяїн повернеться додому. На ніч знявся холодний вітер і примусив його сховатися за хатину. Тут він задрімав, але весь час, нащулюючи вуха, прислухався, чи не почує знайомої ходи. О 2-й годині ночі його опанував такий неспокій, що байдужий до вітру він вернувся на поріг хатини і, згорнувшись клубком, став тут чекати далі. Та хазяїн не прийшов. На світанку двері відчинились, і з них вийшов Мед. Білий Ікло уважно подивився на нього. Він не мав іншого способу довідатись, що йому треба було знати. Дні приходили й минали, а хазяїн не повертався. Білий Ікло, що ніколи в житті не хворів, занедужав. Згодом він так знесилів, що Медові довелося взяти його в хату. І коли Мед став писати до Скотта, він згадав і про Білого Ікла. Відон Скотт, одержавши цього листа в Серкл-Сіті, прочитав таке: «Цей проклятущий вовк не хоче працювати, не хоче їсти, ніякого духу в ньому не лишилось. Усі собаки його б'ють. Йому конче треба знати, що з вами, а я не вмію йому пояснити. Може, він і здохне без вас». Мед писав правду. Білий Ікло перестав їсти, занепав духом і дозволяв кожній собаці кривдити себе. Він лежав у хатині, байдужий і до їжі, і до Медта, і до самого життя. Йому однаково було, чи ласкаво розмовляє з ним Мед, а чи його лає. Щонайбільше він підводив голову, зиркав на Медта потьмянілими очима і знову клав її на передні лапи. Стояв вечір. Мед, читаючи, ворушив губами й бабунів собі слова, коли враз почув тихеньке скавучання Білого Ікла. Собака звівся на ноги, нащулив вуха й прислухався, дивлячись на двері. За хвилину Мед почув чиюсь ходу. Двері відчинились, і ввійшов Відан Скотт. Вони потиснули один одному руки, і Скотт роззирнувся. «А де ж вовк?» – спитав він. І тут він побачив його. Біле Ікло стояв на тому місці, де був лежав коло грубки. Він не кинувся до хазяїна, як зробив би кожен інший собака,
Він тільки стояв і чекав. «Оце тобі маєш!» – вихопилась у Метта. «Дивіться, ну він же хвостом махає!» Відон Скотт вийшов насеред кімнати і покликав собаку. Білий Ікло підійшов до нього доволі швидко, хоч і не стрибнув назустріч. Через ніяковість ступав він незграбно, а що ближче підходив, то в очах йому з'являлося дивний вираз. У них засяяла глибока любов. «За весь час, що вас не було, на мене він і разу так не глянув», – озвався Мет. Відон Скотт не чув цих слів. Присівши навпочіпки перед Білим Іклом, він пестив його, чухав йому за вухами, гладив шию й плечі і ніжно плескав по спині пучками пальців. Відповідаючи на пестощі, Білий Ікло загарчав, і виразніше, як будь-коли досі, чулася в цьому гарчанні ласкава нотка. Але це ще було не все. Його радість, його велика любов, шукаючи собі виходу, знайшли нарешті спосіб виявитись назовні. Витягнувши шию, Біле Ікло несподівано просунув голову між рукою і тілом хазяїна. Сховавшись так, що видко було самі вуха, він перестав гарчати і тільки терся і тиснувся до Скотта. Чоловіки перезирнулись. Скоттові очі блищали. «Ну-ну!» – лишень і спромігся вражений Мет. За хвильку, прийшовши до тями, він додав: «Я ж завжди казав, що цей вовк – собака. Гляньте лишень на нього!» Після повернення свого вчителя любові Біле Ікло швидко виходився. Він лишався в хатині ще дві ночі й один день, а потім вийшов на двір. Запряжні собаки тим часом забули про його силу, вони пам'ятали тільки, який він став плохий і кволий останнім часом, і побачивши його, як стій на нього наскочили. «Покажи на їм, що ти вже вичуняв», – тішився Мет, стоячи на порозі. «Дай на їм доброго чосу, вовче! Давай, давай, так!» Чого не міг інакше виявити. Кінець міг бути тільки один. Собаки порозбігалися, зазнавши ганебної поразки. І тільки як посутеніло, повернулися нишком один по одному, слухняно й принижено виявляючи покору Білому Іклу. Навчившись тулитись до хазяїна, Білий Ікло тепер став часто так пеститись до нього. Це було останнє слово його любові. Далі вже він не міг іти. Він взагалі дуже не любив, навіть не терпів, щоб до голови його торкалися. Ця пустеля в ньому промовляла. Страх перед стражданням і пасткою вимагав уникати будь-якого доторку. Його інстинкт вимагав, щоб голова залишалась вільна. А тепер, притискаючись головою до хазяїна, він сам по своїй волі ставив себе в безборонне становище, виявляючи цим свою безмежну довіру до нього і неначе кажучи: «Я віддаю себе на твою волю. Роби зі мною, що хочеш». Якось увечері, невдовзі після свого повернення, Скотт грав з Меттом у крибич. 15-2, 15-4, і ще 2, буде 6, лічив Мет, коли раптом з надвору почувся чийсь крик і гарчання. Перезирнувшись, вони обоє скочили на ноги. «Вовк зловив когось», – сказав Мет. Дикий зойк болю й жаху примусив їх кинутись до дверей. «Візьміть вогонь!» – гукнув Скотт, вибігаючи. Мет вибіг услід за ним з лампою в руці, і при її світлі вони побачили якогось чоловіка, що горілиць лежав на снігу. Руками він затуляв собі обличчя й горло, силкуючись оборонити їх від зубів Білого Ікла. Небезпека справді була велика. Обидва рукави куртки в незнайомця, фланелева і
Перкалева його сорочки були геть подерті, а страшенно покусані руки заюшені кров'ю. Біле ікло, як скажений, рвав його і намагався схопити за найслабкіше місце – за горло. Скотт і погонич побачили все це в одну мить. Зараз же Відон Скотт схопив собаку за карк і відтягнув убік. Біле ікло видирався, гарчав, але не кусався. А коли хазяїн гостро крикнув на нього, хутко притих. Мед допоміг чоловікові звестися на ноги. Коли той підвівся і відхилив руки, вони побачили звіряче обличчя красеня Сміта. Погонич отсахнувся, немов опечений. Красень Сміт мружив очі на світло і роззирався. Тільки наглянув він на білого ікла, обличчя його скривилося з жаху. У цю мить Мед, побачивши щось на снігу, підніс лампу ближче і ногою показав Скотові на сталевого ланцюга і грубого дрючка. Відон Скотт глянув і кивнув головою. Ані слова не було промовлено. Погонич поклав руку красеню Смітові на плече і обернув його спиною від себе. Слова були зайві. Красень Сміт подався геть. Тим часом вчитель любові гладив білого ікла і казав: «Хотіли тебе вкрасти, так? А ти не дався. А то ж, він не туди заїхав, правда?» «Либонь йому здалося, що всі 17 чортів напали на нього», – усміхнувся Мед. Біле ікло ще гарчав, наїжений, але поволі шерсть на ньому влягалась. І ніжну нотку знову стало виразно чути в його гарчанні. Частина п'ята. Приручений. Розділ перший. Далека дорога. Воно носилося вже в повітрі. Біле ікло передчував його. Це лихо. Ще не було жодних його ознак, а якесь невиразне почуття казало йому, що воно насувається, що переміна неминуча. Сам не розуміючи як, він збагнув це, стежачи за своїми богами. А вони й гадки не мали, що якимсь незбагненним способом собака, хоч і не заходив у хатину, знав про те, що вони збиралися робити. «Ану, прислухайтесь, но», – сказав якось за вечерею Мед. Відон Скотт прислухався. Через двері з надвору долинало тихе жалібне скигління. Так, наче хтось приглушено ридав. Коли воно урвалося, почулось, як біле ікло обнюхує двері, ніби хоче переконатися, що його бог ще в хатині, ще не рушив у сторону. Відповів Мат. «Якого біса ви справді робитимете з вовком у Каліфорнії?» Відон Скотт лишився, одначе з чогось незадоволений. Йому здалося, що Мед ганить його за щось. «Тамтешнім собакам не можна буде й показатись про ньому», – провадив Скотт. «Він їх усіх позагризає, тільки побачить. І коли він не доконає мене всякими штрафами, то його все одно відберуть від мене і заб'ють електрикою». «А вже ж, він справжній розбишака», – погодився погонич. Відон Скотт подивився на нього підозріливо. «Ні, нічого не буде», – сказав він рішучим тоном. «Звісно, нічого не буде», – підтвердив Мед. «Вам довелось би спеціально чоловіка до нього наймати». Підозра розвіялась, і Відон Скотт задоволено кивнув головою. Запала мовчанка, і знову почулось тихеньке скигління, наче стримуваний плач, а потім обнюхування. «Так, але все ж він з біса вас полюбив», – зауважив Мед. Скотт глянув на нього, раптом скипівши гнівом. «До дідька все це, чоловіче, я сам знаю, чого хочу і що краще». «То правда, тільки…» «Тільки що?» – урвав його Скотт. Тільки спокійно почав погонич і враз також роздратувався. «А чого це ви так розпалились? З вас зовсім того не видно, що ви справді знаєте, чого хочете».
Яку хвильку Відон Скотт боровся сам із собою, а тоді сказав уже спокійніше. «Ви маєте рацію, Метте. Я таки не знаю, чого хочу. Оце то й біда. Адже ж просто смішно було б узяти такого собаку», – додав він, помовчавши. «І то правда», – відповів погонич. Проте його слова знову не задовольнили Скотта. «Але скажіть мені, в ім'я великого Сарданапала, звідки він знає, що ви їдете? Ось мене що вражає», – сказав далі Мет безневинним голосом. «Це вище за моє розуміння», – відказав Скотт, сумно хитаючи головою. А потім настав день, коли крізь відчинені двері білий ікло побачив фатальну валізу. Вона стояла на підлозі, і хазяїн укладав туди речі. У двері весь час входили і виходили, а мирне життя в хатині змінилося метушнею та тривогою. Ці докази були безперечні. Біле ікло уже давно перечував небезпеку, а тепер ще й упевнився в ній. Його Бог знов лагодиться до втечі. Він не взяв його з собою перший раз, не візьме тим паче й тепер. Уночі біле ікло став вити, протягло по-вовчому. Як тоді, коли він ще цуценям прибіг з пустелі і замість табору знайшов тільки купу сміття, де був намет сивого бобра, так і тепер він підняв морду до холодних зір і почав виливати перед ними свою тугу. У хатині обоє чоловіків щойно вклалися спати. «Він знову перестав їсти», – зауважив Мет зі своєї лежанки. Скотт щось пробурмотів, заворушився під ковдрою. «Коли згадати, як він сумував той раз, я не здивуюсь, якщо він здохне». Ковдра на другій лежанці заворушилася неспокійніше. «Та замовкніть!» – гукнув з темряви Скоттів голос. «Гризете гірше за всяку бабу!» «А й правда!» – відповів погонич. І Відон Скотт не був певен, чи той не глузує з нього. Другого дня тривога і неспокій білого ікла ще побільшали. Він невідступно снував услід за хазяїном, коли той виходив на двір, і як прикутий сидів на порозі, коли той був у хатині. Крізь відчинені двері він міг бачити речі на підлозі. Поруч із валізою лежали дві полотняні торби і скринька. Мед скручував ковдри й хутро хазяїна в брезентовий мішок. Біле ікло заскиглив, дивлячись на ці приготування. Пізніше прийшли двоє індіанців. Біле ікло бачив, як вони скинули собі на плечі багаж і спустилися з пагорба разом з Меттом, що ніс валізу й постіль. Біле ікло не побіг за ними. Його хазяїн лишався в хатині. Мет незабаром повернувся. Скотт підійшов до дверей і покликав білого ікла всередину. «Бідолаха ти!» – ласкаво сказав він, чухаючи йому за вухами і плескаючи по спині. «Я рушаю в далеку дорогу, друже, а тобі не можна зі мною. Погарчи мені на останці, гарненько погарчи, на прощання». Але біле ікло не хотів гарчати. Він подивився на хазяїна. «Та не боріться!» Обоє дверей хряснули водночас, і Відон Скотт почекав на Метта, поки той обійде хатину. За дверима враз розляглося чи то скігління, чи то ридання, а потім біле ікло став обнюхувати поріг. «Глядіть же його, Метте, і пишіть мені про нього», – казав Скотт, коли вони сходили з пагорба. «А певно», – відповів погонич, – «але послухайте, ну що він виробляє?» Вони обоє зупинились. Біле ікло заводив жалібно, як за мерцем. Він виливав своє тяжке горе, і його зойк, що проймав жалем душу, то завмирав на тремтячих тужливих нотах, а то знову злітав угору ще з більшою силою. Аврора була першим весняним пароплавом, що рушав із Клондайку. На палубах було повнісінько шукачів золота. Одні з них розбагатіли, а інші зійшли на нівець.
але всі так само похапливо рвалися звідси, як і сюди були перевались. Скотт стояв коло трапа і прощався з Меттом, що мав уже сходити на берег. Аж раптом рука Меттова так і застигла в Скоттовій руці, а очі його прикувало щось у глибині палуби. Скотт озирнувся. За кілька кроків сидів білий ікла і жалібно дивився на них. Погонич тихенько вилаявся вражений. Скотт ошелешено застиг на місці. «Ви замкнули передні двері?» – спитав Мет. Скотт кивнув головою і запитав теж. «А як задні?» «Та замкнув, а як же?» Біле ікло сумирно прищулив вуха, проте ближче не підходив. «Я візьму його з собою», – сказав Мет і рушив до собаки, але той війнувся у бік. Погонич кинувся за ним, але біле ікло метнувся від нього поміж ноги пасажирів. Він усе ухилявся від Мета і не давався йому в руки. Та тільки-но озвався його вчитель любові, він одразу слухняно підійшов до нього. «Не дається тому, хто стільки місяців годував його», – ображено пробурмотів Мет. «А ви? Адже ви ж годували його тільки перші дні, коли знайомились з ним. Але вбийте мене, коли я знаю, як він зрозумів, що ви хазяїн». Скотт, що гладив біле ікло, враз нахилився і показав на свіжі порізи на морді й рану під очима. Мет нагнувся й собі і провів рукою по животі білого ікла. «Про вікно ж ми забули. Він геть усім червом порізався. Либонь розбив скло й вискочив». Відон Скотт не слухав. Він щось хутко обдумував. Аврора дала останній свисток. Ті, хто проводив, кинулися трапом на берег. Мет скинув свого шарфа і хотів зав'язати ним за шию білого ікла. Та Скотт схопив його за руку. «Прощавайте, Мете, друзяка. А щодо вовка, то вам не доведеться про нього писати. Бачите, я...» «Що?» – здивувався Мет. «Невже ви хочете сказати?» «А вже ж, саме це. Заберіть шарфа. Тепер уже я вам писатиму про нього». Спустившись до половини трапа, Мет обернувся. «Він не витримає клімату!» – крикнув він. «Хіба що обстрижете в спеку!» Трап підняли, і Аврора відчалила від берега. Відон Скотт востаннє махнув рукою Метові, що стояв на березі, а тоді повернувся до білого ікла. «Ну, гарчі ж тепер, розбишако, гарчі!» – казав він, ласкаво плескаючи його по голові і чухаючи прищулені вуха. Розділ другий. Південний рай. Біле ікло зійшов з пароплава в Сан-Франциско. Місто його приголомшило. Десь глибоко у нього в свідомості невиразне уявлення про божество завжди пов'язувалося з уявленням про силу. І ніколи досі білі люди не здавались йому такими чудодійними богами, як тепер, коли він ступав по брудному брукові Сан-Франциско. Замість рублених хатин, які він досі бачив, здіймались височенні будівлі. Вулиці на кожному кроці загрожували якоюсь небезпекою. Їхали вози, екіпажі, автомобілі, здравецькі коні тягли за собою важкі хури, снувалися довжелезні дроти, а серед цього шарварку з голосним посвистом і дзеленьканням пролітали страшні трамваї, виттям своїм нагадуючи йому риси у лісах його рідної півночі. Усе це було проявом сили. У цьому всьому і за цим усім стояла людина. Вона все Він відчув, який він маленький і нікчемний. Так ось і тепер. Дорослий, гордий своєю снагою, він раптом відчув те саме. І як їх тут багато, цих богів! Йому паморочились у голові й боліли вуха від вуличного гомону. Розгублений і приголомшений цим безугавним рухом, він відчував, як ніколи раніше, свою залежність від хазяїна, і йшов за ним услід
і на мить не спускаючи з нього ока. Але місто, немов якийсь кошмар, промайнуло перед білим іклем і зникло, наче поганий страшний сон, що потім ще не раз йому снитиметься. Хазяїн завів його в багажний вагон і прив'язав на ланцюг серед накиданих валіз та скринь. Тут орудував присадкуватий темношкурий бог, що ці валізи і скриньки втягував у двері, кидав на купу або з тріскотом викидав із дверей туди, де їх підхоплювали інші боги. І тут, у цьому багажному пеклі, хазяїн покинув білого ікла. Так він принаймні подумав, поки знайшов нюхом його речі, що їх вирішив тепер стерегти. Проминула година. У дверях вагона знову з'явився Відан Скотт. «Саме вчасно прийшли!» – незадоволено зустрів його вагонний бог. «Цей ваш собака не дав мені й пальцем торкнутися до ваших речей!» Біле ікло вийшов з вагона. На превелике його здивування, жахливе місто вже зникло. Вагон був для нього, наче кімната в будинку, і коли він сюди входив, довкола вирувало місто, а тепер воно щезло без сліду і більше не глушило його. Перед білим іклом розлігся привітний веселий край, залитий сонцем, повний тиші і спокою. Але дивуватись довго на те перетворення не було коли. Біле ікло сприйняв це так, як звик сприймати всі незбагненні прояви сили богів. Хто знає, чого тільки вони не можуть. Недалечко стояв екіпаж. До хазяїна підійшли чоловік і жінка. Жінка простягла руки й обхопила його за шию. «Це ж ворог так чинить!» Мить, і Відан Скотт, визволившись із обіймів, схопив білого ікла, що гарчав і лютував, як навіжений. «Нічого, мамо», – казав Скотт, міцно тримаючи собаку і заспокоюючи його. «Він подумав, що ви хочете мене щось лихе заподіяти, а такого він не потерпить. Тепер усе гаразд, незабаром він зрозуміє». «А поки що можна мені приголубити свого сина, тільки коли його собаки нема поблизу?» – усміхнулася мати, ще бліда з переляку. Вона подивилася на білого ікла. Наїжившись, він гарчав і не відводив від неї гнівного погляду. «Ні, він швидко зрозуміє, ось побачите», – відповів Скотт. Він ласкаво заговорив до білого ікла, а коли той заспокоївся, наказав йому рішучим тоном. «Ну, лягай, чуєш?» Ці слова хазяїна біле ікло уже знав і хоч не дуже радо послухався. «Тепер можна, мамо», – сказав Відон Скотт, простягаючи до неї руки, але й не спускаючи з ока собаки. «Лежи!» – остеріг він. «Лежи!» Біле ікло був наїжився і намірився скочити, та після наказу ліг знову, стежачи за ворожими вчинками. Проте нічого поганого хазяїну не сталося, навіть коли й другий бог-чоловік також його обняв. Потім речі поклали в екіпаж, туди ж посідали й боги, а біле ікло побіг за ними, подеколи наїжуючись проти коней. Мовляв, він не попустить, щоб вони заподіяли щось лихе його богові, якого вони так швидко везуть дорогою. За чверть години екіпаж звернув у муровану браму і покотився алеєю з густих горіхових дерев, що їхнє верховіття тісно посплітались між собою. Обабіч тяглися луки, на яких де-не-де росли величезні крислаті дуби. Недалеко за ними виблискували темним золотом опалені від сонця покоси, різко відділяючись на ясний зеленій луг. А далі видніли темно-бурі горби й гірські пасовища. На невеликому пагорбку серед рівнини стояв будинок з довгою верандою і численними вікнами. Але біле ікло не встиг як слід навіть глянути на все це. Тільки-но екіпаж завернув за браму, як на нього налетіла вівчарка, гостроморда із розпаленими від люті й злості очима. Нападник відрізав білого ікла від екіпажа. Своїм звичаєм, мовчки наїжившись і без попередження, біле ікло кинувся, щоб його схопити. Та не схопив, а враз із розгону
що перейшов до неї від нечисленних поколінь, а найбільше страх перед вовком. Для неї біле ікло був вовк, цей прадавній хижак, що грабував і жер отари ще за тих далеких часів, коли її предки вперше почали їх стерегти й пасти. Отож, як біле ікло раптом спинився і навіть уперся в землю, щоб з нею не зіткнутися, вона сама наскочила на нього. Він загарчав, коли вона вгородила йому зуби в плече, але й не спробував відповісти їй тим самим, але тільки відступив зніяковіло, пробуючи оббігти її. Він кидався туди-сюди, кружляв, вертався, та все дарма. Вона всюди переймала його і не пускала бігти за хазяїном. «Назад, Коллі!» – крикнув чужий бог з екіпажу. Відон Скотт засміявся. «Нічого, батько, йому це наука. Біле ікло муситиме ще багато чого навчитись, тож хай починає. Він зуміє призвичаєтись». Екіпаж котився далі, а Коллі все не давала білому іклу бігти. Він метнувся вбік, намагаючись обігнати її через луку. Але вона бігла внутрішнім меншим колом, і щоразу повертаючи до екіпажа, він бачив перед собою два ряди вищирених білих зубів. Він перебіг дорогу і помчав галявиною з другого боку, однак вона й там не пустила його. Тим часом екіпаж віз хазяїна все далі й далі. Біле ікло бачив, як екіпаж і зовсім заховався за деревами. Становище було безнадійне. Біле ікло спробував ще раз зробити коло. Коллі помчала за ним. Раптом, вживаючи давнього свого способу, він повернув назад просто на неї і вдарив її плечем у плече. Вона так швидко була бігла, що від удару не тільки впала на землю, а ще й перекинулась кілька разів. Силкуючись зупинитись, вона загрібала кігтями землю і гостро скавучала від обурення та ображеної гордості. Біле ікло не гаяв часу. Дорога була вільна, а йому цього тільки й треба було. Незабаром Коллі кинулась навздогін за ним, не перестаючи скавучати. Бігли тепер навпростець. І біле ікло міг тут показати їй, як слід бігати. Вона мчала, як навіжена, напружуючи всі сили, напинаючись для кожного стрибка. А він біг мовчки і легко, немов привид, пролітаючи над землею. Оббігши круг будинку до під'їзду, біле ікло побачив, що екіпаж уже спинився, і хазяїн саме виходить з нього. У цю мить він раптом усвідомив, що на нього хтось набігає збоку. Це був Хорт. Біле ікло хотів його зустріти належним чином, але сам він біг занадто швидко, а Хорт був уже занадто близько. Все трапилось так несподівано, що не встиг він і озирнутись, як уже полетів на землю і перекинувся. Звівшись на ноги, він зробився такий лютий, аж скажений. Вуха прищулені, губи скривились, ніс зморчився, зуби клацнули біля самого горла Хортові. Хазяїн біг до нього, але він був ще далеко, коли тут надбігла Коллі і урятувала собаку. Наскочила вона на білого ікла в останню мить, як він от-от мав схопити собаку за горло. Цей хижак з пустелі ошукав її, випередив та ще й до всього виваляв у піску, і вона тепер прилетіла як вихор, палаючи ображеною гідністю, справедливим обуренням і інстинктивною ненавистю. Вона вергнулась на білого ікла під прямим кутом саме в ту мить, коли він лаштувався скочити, і теж збила його з ніг. Він перекинувся і покотився на землю. За хвильку надбіг хазяїн і схопив його, а батько хазяїна відкликав своїх собак. «Нічого не скажеш. Добре привітали бідного самотнього вовка з півночі», – зауважив Відон Скотт, заспокоюючи білого ікла. «За все життя його тільки раз збито з ніг, а тут за яких півхвилини він перекинувся аж двічі». Екіпаж від'їхав, і з дому повиходили нові незнайомі боги. Деякі спинились на поважній відстані, але дві жінки підійшли й обняли Відона Скотта. Біле ікло, хоч і досі вважав такий вчинок за прояв ворожості,
уже призвичаювався до нього, бо й цього разу нічого поганого не сталося хазяїнові. Незнайомі боги спробували підступити до білого ікла ближче, але він загарчав, і хазяїн підтвердив цю засторогу словом. Біле ікло ще більше притулився йому до ніг, і він знову погладив його по голові. «Дік, на місце!» – пролунав наказ. Хорт слухняно підбіг східцями вгору і ліг на веранді, усе ще не перестаючи гарчати і сердито дивлячись на чужинця.